13 липня вночі близько опівночі до поліції Мукачева надійшло повідомлення від медиків про те, що вони констатували смерть 42-річного місцевого жителя. Як стало відомо, вбитий чоловік розпивав з товаришами алкоголь. Під час застілля між ним та підозрюваним виник раптовий конфлікт. Лікарі повідомили, що на тілі померлого виявлено ножове поранення в області грудної клітини. На місце події для документування злочину виїхали поліцейські Мукачева, обласного управління поліції, експерти-криміналісти. Ніж, яким було скоєно вбивство, поліцейські знайшли та вилучили з території сусідського будинку, куди його викинув зловмисник, аби відвести від себе підозру. Майже добу слідчі та оперативники опрацьовували інформацію, вивчили коло осіб спілкування померлого, провели ряд експертиз. В результаті встановлено, що того вечора між потерпілим, тобто власником помешкання, та його товаришами, односельцями, які разом розпивали спиртні напої, виник конфлікт. В результаті 35-річний місцевий житель ножем травмував власника оселі. Закривавлений чоловік вийшов із будинку і почав просити про допомогу, проте так і не дочекавшись її, помер. Відомості про дану подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне вбивство. Зараз фігуранту повідомлено про підозру вчинені ним злочину та вирішується питання про обрання запобіжного заходу, а це тримання під вартою. Розслідування у цій справі триває. Максимальне покарання, яке загрожує підозрюваному у разі, якщо його провину доведуть у суді, 15 років позбавлення волі.